Спочатку – веселощі, ігри та дитячий сміх, а потім – сльози та синці. Свій 11-й день народження син Наталі Луконіної певно запам'ятає на все життя. Діти кидались м'якими кубиками, поки один з них випадково не попав у аніматора. Працівник у костюмі спайдермена відреагував агресивно. За словами матері, повалив її сина на підлогу та сильно вдарив. І на додачу ще облаяв нецензурною лексикою. В результаті у дитини стрес та велика гематома в області грудної клітки. Бросались з друзями кубиками і, звичайно, попав цим же кубиком самого аніматора. Тот набросився на мого дитину, повалив його, навалився і примінив бойовий прийом. Нанес вред моему ребенку, ударил в область груди. При этом еще применял всякие бранные слова. У ребенка шок, боль. У дитячому розважальному центрі вибачаються за поведінку працівника. Кажуть, щодня розповідають співробітникам, як потрібно себе поводити з дітьми. За словами директора закладу, зазвичай працюють аніматорами студенти. Перед тим, як приступити до роботи, вони проходять співбесіду, навчання та 3-денне стажування. Аніматора, який вдарив дитину, звільнили того ж дня. Поэтому мы обязательно разбираемся. С мамой я разговаривала по этому поводу. Я говорила, что мы виноваты, то есть я их не обвиняю. Наш аниматор повел себя совершенно непрофессионально, поэтому он наказан, это однозначно. Ну, мы приносим, конечно, свои извинения, потому что это, в первую очередь, это моя вина, что я допустила такого сотрудника на работу. Одразу після інциденту мати викликала на місце поліцію. Але керівництво дитячого центру не змогло надати правоохоронцям відео з камер спостереження. Того дня вони чомусь не працювали. Наявність синця у дитини зафіксували медики. Юрист каже, аніматору, який вдарив хлопчика, загрожує штраф у сумі до 40 тисяч гривень або 200 годин громадських робіт. Я би теж порекомендував все-таки ініціювати і добиватися, щоб було кримінальне провадження відкрите, проводилося в рамках цього кримінального провадження пред'явити громадський іск і добиватися слідчого суду, щоб була назначена експертиза морального вреда для дитини. Потім можна паралельно обратитися в исполком того району, де це произошло, от нещасний случай з дитином, пусть вони пройдуть розслідування. Батьки постраждалого хлопчика кажуть, хочуть наказати винного, адже їхня дитина сильно налякана. Вони вже написали заяву в поліцію. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.